Духа Святого. Ласка нашого Пана Єсуса Христа і любов Бога Отця і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоїм. Дорогі брати і сестри, вітаю вас у неділю, в День Панський на Евхаристії. У перший день нового літургічного года. Розпочинаємо новий літургічний год, розпочинаємо країни Адвент у нашому житті. Зараз на початку літургії відбудеться освячення адвентового вінка і запалення першої свічки. Це адвентовий годинник, який нагадує нам про той час, який ми переживаємо. Ми запрошені Паном Богом до глибокого переживання цього часу. Свічки і вінки у адвенті – це яскраві символи чекання. Світло показує шлях, розсіює темру, проганяє страх і дає почуття безпеки. Світло з'являється так само символом Христа, який є світлом світу. Запалювання по чарзі свічок, розміщених у вінку, нагадує про наближення народження Ісуса Христа. Зелені галинки вінка символізують нашу непорушну надію на збавлення, а запалені свічки – перемогу світла над темрою, життя над смертю. Просим Бога, щоб Він благословив цей вінок і умацував нашу надію на те, що ми отримаємо радость збавлення. Благословений Ти, Пане Боже наш, Владару веков, дозволяєш нам в цьому годі знову переживати радісне чекання прийшла Твоєго Сина. Благослови цей вінок і свічки і умацуй нас у надії збавлення. Нехай цей вінок нагадує нам, що Ти триваєш навіки і живеш у недосяжному світлі. Ученика посвятленные світлом Христа, який навідує нас, ми тривали у молитві і вийшли на зустріч Йому со світлом віри і любові, який живе і володарить на віки вічні. Амінь. Перепрошую, Пана Бога, за наши грехи, как мы вот так и не удел в этой святой литургии. Споведаємося. Богу всемогутному, і вам, брати і сестри, що згрішили я вельми, думкою, словом, учинком і занепанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амінь.
naszej parafii, ze všech členov Ruchu Ганцових, священників, що Маті Божа, яка поберігала від цього зла і допомагала вела у дорозі до збавлення. Всемогутный Боже, просим Тебя, дай верным Твоим такую охоту, как добрыми справами подрыхтовались до зустрічі Христа, який приходить, а у судний день, долучені до Його вибраних, могли досягнуть владарства небесного. Через Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і молодець, у єдності Духа Святого, Бог раз усе веки вечные. Читання книги пророка Єремії. «Вось надыходзіць дні, каже Пан, калі я виконаю обіцяння, якое обвістив про дом Ізраїля і про дом Юди. У тыя дні і у той час я узгадую для Давіда парастак справедливости, і буде ён чинить правосудие і справедливость на землі. У тыя дні Юда буде збавлены, і Єрусалим буде жить бяспечна, і назовуть його Пан наша справедливость». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. До Тебе, о Пане, сношу я душу мою. До Тебе, о Пане, зношу я душу мою. Дай спознать Твои дороги, Пане, и научи меня стежкам Твоим. Веди меня в правде Твоей и научи, бо Ты мой Бог и спасца. До Тебе, о Пане, зношу я душу мою. Пан добрый и справедливый, тому показывает грешникам шлях, и он керует приниженными в справедливости, и научает покорных шляхам своим. До Тебе, о Пане, зношу я душу мою. Усе стежки Пана — это милосердность и верность для тех, кто заховывает заповедь и наказы Его. Пан доброзычливый да ты, кто Его боится, и заповедь свой и Он открывает. До Тебе, о Пане, зношу я душу мою. Читання першого послання святого апостола Павла на Тессалоникийців. Брати, нехай помножить вас Пан і переповнить вас любов'ю до одного і до всіх, якої ми маємо до вас,
как умысловать сердце ваше беззахарными у святости перед Богом и Отцом нашим, у час истина Пана нашего. Делаются с усіми ягоними святыми. И урешьте, браты, просим вас и молим Пану Єлусе, как вы, принявши от нас тое, як треба вам себе поводить и докачать Богу, так и вы поводить себе, как больше к этому возрастали. Вы ведаете, какие мы дали вам наказы от Пана Єлуса. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Покажи нам, Пане, свою милосердность и дай нам свое избавление. Пан з вами. Читання Святого Євангелія по Луки. У той час Єсус сказав своїм учням: «Будуть знаки на сонці і місяці і зорках, а на землі спалох народів і замішання від гулу морського хвилювання. Люди будуть млець від страху і від чекання того, що прийде на світ, бо загістаються моці небесні. І тоді убачать Сина Чоловічого, який буде йти в облаку з моцею і славою великою. Коли ж це почне відбуватися, тоді випростайтеся і поднимите голови ваші, бо наближається откуплення ваше. Зважайте ж на себе, каб серце ваше не были обтяжараны похмельем и пьянством и життєвими клопотами, и каб день той не застав вас несподівано, як пастка. Бо он прийде на усіх, хто живе на поверхні всей землі. Дик чувайте увесь час і молитеся, каб ви могли позбегнуть усього того, що повинно відбутися, і стати перед Сином Чоловічим. Это слово Пана. Час надеи. Пасторское послание 2018 года за митрополита Тадеуша Контрущевича. Глубоко поважаемые святары, консекрованные особы, браты и сестры. Вось надыходят дни, когда я выконали обещание. Гэтымі словамі пророка Єремії Костёл вітае нас на пачатку нового літургічного года, які розпочинається Адвентом. Яшчэ Адаму і Єві пасля іх грехападзення міласэрны Бог абяцаў паслаць у свет збаўцу. І калі прыйшла паўната часу, выканаў сваё абяцанне. Адвент з'яўляецца часам падрыхтоўкі да ўспаміну гістарычнага прыйсця збаўцы. 20 стагоддзяў таму у Бэтлееме, аб чым нагадвае свята Божага нараджэння. А таксама часам падрыхтоўкі да новасця ў хвале. У новым літургічным годзе, які сёння распачынаецца, Касцёл будзе прадстаўляць нашай увазе тэксты Евангелія паводле Лукі, галоўнай уласцівасцю якога з'яўляецца цнота міласэрнасці.
А при этом вельми добре нагадує оповідь про марнотравного сина, якого батько з любов'ю приймає у свій дом. Історія збавлення чоловіцтва – це історія безмежної Божої любові і милосердності до грешного чоловіка. На гэты аспект звяртае вялікую увагу святы отец Францішак, які закликає давіритися Божій милосердності і у житті практикувати дійсну любов до ближнього. Розпочинаючи новий літургічний год, повинні пам'ятати об гэтым, каб у духу любові до Бога і ближнього переживати час, який надходить. Читання першої неділі Адвенту закликають нас з надією глядіти наперед. На початку гэтага нового періоду нашого життя ми вертаємося в стан чекання. У першому читанні з книги пророка Єремії чуємо: «Вось надиходять дні, каже Пан, коли я виконую обіцяння, яке я обвящив про дом Ізраїля і про дом Юди. У ті дні і в той час я зготую для Давида паросток справедливості, і буде чинити правосуддя і справедливість на землі». У той же час Євангелія відкриває новий горизонт і новий сенс гэтага чакання. Прийście Христа у хвалі наприкінці часов. І тоді убачить Сина Чоловіча, який буде йти в облаку з моцею і славою великою. Да будучині закликає так само і респонсорийний псалм, об чим вельми добре свідчить його рефрен: «Да Тебе, о Пане, узношу я душу мою». Гэта літургічний заклик до нової будучині, подобен того, що відбувається у нашому житті. Здольність вернуться до надії після безконцих поражень з'являється одною з головних, з найбільш значних властивостей чоловіка. Як галинка дерева випростується після пориву вітру, так само і чоловік вертається до надії після кожної невдачі. Коли б цього не було, то життя не мало б сенсу. Ми повинні мати надію, як жити. Нездарма примовка каже, що надія помирає апошнім. Навіть коли ми не досягаємо того, чого хочемо, тим не менш наше змагання, яке кожен раз надії розпочинаємо наново, не з'являються даремними. Підтверджує це і святий апостол Павел, що надія не осоромить. Надія – це одна справа, яка робить наше життя пригожим і пльонним. Італійський поет Джакамо Леопарді підтверджує цю правду коротким моральним твором, який називається «Діалог поміж продавцом календарів і мінаком». Мінак наближається до кіоску на скрижуванні вулиць, по яким продаються календари. Перед тим, як набити собі календар, він питається у продавця, чи той вірить, що наступний год буде щасливий. Так, відказує продавець. А як пройшов год, який завершається? Больш ніж не кепська? Чи не хотів би ти, каб і наступний був подобний до гэтага, що заканчивається? Ой, ні. А не хотів би ти наново розпочати життя свого народження? Коли така Божа воля, то чому б і ні? А не хотів би ти повторити усе своє життя з усіми його подіями? Ні, не хотів би. Хотів би ти ні. Все погодля Божого плану, каб ніхто його не зміняв, відказує продавець. І я так само хотів би розпочати своє життя наново. Гэтага хочуць усе, нас павінна заворожваць не пражытае жыццё, а будучае. Мы спадзяемся, што ў новым годзе наш лёс будзе іншы, і мы будзем шчаслівымі, сказаў Мінак. Спадзяемся, адказаў прадавец. Хочу набыць самы прыгожы календар. Такімі словамі завяршыў дыялог Мінак. Усе мы разам і кожны паасобку хочам распачаць наше жыццё наново. Але, напевно, ніхто не хотів би, каб воно було таким, яким ми його уже прожили. Чому? Бо ми не мали б надії на ліпше. Це означає, не мали б нічого нового. А що означає життя без нової надії? Нічого іншого, як безплодне повторення минулого. Коли ми розважаємо про надію, то завжди чекаємо чогось від Бога. І тут треба відзначити, що в цьому чеканні існує певна ризика. Кілька разів з надією ми зверталися до Бога з тою чи іншою просьбою, і нічого не відбувалося.
В такой ситуации мы нередко лічым, што Бог з'яўляецца нашым даўжніком. І таму мы, зноў звяртаючы да Яго, як быццам робім Яму паслугу. Пры гэтым мы забываемся пра адну рэч, што Бог таксама спадзяецца на штосьці і з нашага боку. Да пачатку новага літургічнага года ён спадзяецца, што гэты новы час будзе лепшым. В якім сэнсе лепшым? Адказ просты. У сэнсе нашага навяртання. Час нашага жыцця кароткі ці доўгі, шчаслівы ці не, заўсёды напоўнены чаканнем і надзеяй Бога на перамену нашага жыцця. Таму можна сцвердзіць, што і Бог жыве надзеяй. Ён любіць чалавека і не хоча, каб той загінуў. Святы Аўгустын кажа, што Бог нас стварыў без нас, але без нас нават Ён нас не здавіць. Бог учыніў нас свабоднымі і нічога не робіць супраць нашай свабоды. Што ў такой сітуацыі можа рабіць Бог? Адказ дае евангельскі аповед пра марнатравнага сына. Што зрабіў яго бацька? Чакаў вяртання сына. Таксама і Бог з надзеяй чакае нашага навяртання. Пакаянне чалавека – гэта вяршыня надзеі Бога. Усе нашы абавязкі адносна Бога з'яўляюцца нечым іншым. Ён нас ужо але ён першы. Ён кажа, верыць у яго, але ён першы паверыў у чалавека. Ён кажа, мець надзею, але ён першы склаў сваю надзею на сваё стварэнне, на чалавека. Бог спадзяецца, што мы прымем яго прапановы, каб збавіцца, і робіць гэта з любові да чалавека. Ён спадзяецца, што мы вернемся на шлях збаўлення. Бог чакае зручнага моманту, калі грэшнік навернецца. Ён чакае, калі грэшнік зробіць яму паслугу, можна так сказаць, і распачне думаць пра сваё збаўленне. Таму, дарагія браты і сёстры, на пачатку новага літургічнага года перад усімі намі паўстае фундаментальнае пытанне. Ці новы час, які перад намі, будзе лепшы не толькі для нас, але перад усім для Бога? Ці стане ён часам, калі здзейсняцца чаканні Бога і яго надзея на нас? Ці стане ён часам, калі мы нарэшце распачнем клапаціцца пра наша збаўленне? Важна не тое, чаго мы дасягнем у нашым зямным жыцці, а тое, на што Бог спадзяецца ад нас. Ён як вечна жывы чакае нашай духоўнай перамены і гатовы прабачыць наша спазненне. Ніколі не позна вярнуцца да Бога. Няхай сённяшняе багатае зместам Божае Слова, якое нясе надзею насуперак надзеі, дапаможа нам усвядоміць той факт, што новы час, які перад намі, будзе лепшы не толькі тады, калі ажыццявяцца нашыя мары, але калі Бог дачакаецца таго, на што Ён спадзяецца ад нас. На новы літургічны год, які распачынаецца, забіраючы ўсіх вас апецы Марыі, Маці надзеі, ад усяго сэрца благаслаўляю. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Арцыбіскуп Тадeusz Кондрушевич, митрополит Минско-Могилевский, во урочистость Христа, Владара Света, подписал это послание. Адказваючы на запрашэнне księdza митрополита да глыбокага перажывання гэтага часу надзеі, вызнаем цяпер нашу святую веру. Веру у адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачнага и небачнага, и у адзінага Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей,
и для нашего збавления, зашел с неба и вцеловился от Духа Святого с Девы Марии и стався человеком, укрижований так само за нас при Понскім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес, погодлі Писання, і взошов на небо, сядіть праворуч Отця, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і Його владарству не буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворцю, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророків. Віру в один і святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрост для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будущем світі. Амінь. Czekający przyjścia Zbawiciela naszego Jezusa Chrysta, wzniesią do Boga nasze wspólne prośby. Молимся за святый костел, чтобы обвешаючи святые Евангелие, подрихтовывал людей до встречи с Христом. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, чтобы Христос, прийстя якого мы читаем, наполнял его своим спокоем. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наш народ, чтобы он хлопотився об заховании веры и невстомно поглублял ее. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за молодь нашей країни, щоб вона добре подрихтувалася до виконання своїх будучих завдань у громадстві. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наших померлих батьків, родних і добродіїв, щоб отримали єдиний спокій і вічне життя збавлення. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраних, щоб перед Адвенту посприяв поглубленню нашої віри і подрихтував нас до зустрічі з Христом. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Modlím się intencji koła różańcowych naszej parafii, za wszystkich członków tych koła i ich siemni, opieku Matki Bożej, jak dar mocnej wiery, dar zdrowia, potrzebnych łaską. Ciebie proszę. Wysłuchaj nas, Panie. Всемогутний, wieczny Boże, jaki pragniesz zbawienia wszystkich ludzi, wysłuchaj nasze modlitwy i uczynników nasze dni byli napełnione spokojem. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Спел номер 181. Молитвся, брати і сестри, как моєї вашої офіри. Прийняв Бог Отець усемогутній. Нехай Пан Бог прийме офляру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго,
а так само на користь нам і всьому Костюлу святому. Пане наш Божа, прийми просим за дари, які ми дякуючи Твою щодрості отримати. Як є синовня даністю Тобі ахвярує. Учини, каб гэтая ахвяра стала для нас задатком вечного збавлення. Праз Христа, Пана нашого. Пан з вами І з Духом Твоїм у серці. зносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Запrawdy godna гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ojcze, Всемагутны, Вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Ён пры першым сваім прыйсці з пакораю, прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повні хвали Твоей, осанна величиня, благословенный Бог, кто приходит в ім'я Бога, осанна величиня. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне. Попраз Сына Твайго нашага Пана Ісуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у єднасці з усім Касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Ісус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа покорна молим Тебе, Пане. Освяти, Твою Духа Твоего в этой дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына Твоего, нашего Пана Ісуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо на тую ноч, калі быў выдадзены ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословил, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich i podziaku Tobie składający błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Panie, wspominając, że gwałcił muku Twojego Syna, tak samo cudowne Воскресение nie
чекаючого другого прийстя з подякою складаємо тобі цю живую і святую офяру. Узглянь просим на дар Твоего Костела и прими его как офяру, якой Ты пождал быть милостивым. Дозволь, как мы узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом во Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрывать спадщину с выбранниками Твоими. Najpierw dla Świętejszej Panny Bohawicy Maryi, z świętym Józefem i Abrahamem, świętymi apostolami Twoimi, sławnymi muczenikami, z naszymi zastupnikami, świętym Janem, świętym Maksymilianem i wszystkimi świętymi, za zastupnictwo jakich my spodziewamy się na Twoje wschodnie zapanowe. Proszę Ciebie, Panie, niechaj гэта jak wiara naszego pojednania przyniesie się światu spokoju i zbawienia. Bądź łaskawy, umacovať u vieru i ľubovi Kościół Tvoj, jaki pielgrimuje na ziemi. Zasłuchuj Twoje papom naszym Franciszkom, biskupom naszym Tadeuszem, wszystkimi biskupami, wszystkim duchowieństwem i wszystkim narodom, Panuj odkupiony. Bądź miłościwy dla prośbą, wypaj się mi, jaka po Twojej woli stoić przed Tobą. O dobry Ojcze, łaskawo zjednaj z sobą uścich, rozciętych na świecie dzieci Twoich, naszych pamiętnych bratów i sióstr, i всіх, хто у ласці Твоєї дійшов з того світу, милостиво прийняв володарство Твоє, де і ми сподіваємося бути, щоб разом з ними завжди радуватися Твоїй хвалі. Праз Христа нашого Пана, про якого дозволяєш світ, усілякими добротами. Раз Христос Христом і у Христі, Tabie Boża Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, razusie wieki wieczny. Бог так полюбил нас, что спаслал нам, як Збавителя, своего одинородного Сына. Тому осмеливаемся казать. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego słowa. Daj łaskawa spokój w dni nasze. Zapomarzy nam u miłosierności Twojej. Aby my byli zawsze wolni od grzechu i zachowania, od wszelkiego niespokoju. Czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Bo Twoje władawstwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего и будь ласкав згодно с Твоей волей, а дарыць Его спокоем и верность. Ты живешь и владаришь на веки вечные. Amen. Спокой, Пана, нехай завжди буде з вами. I z duchom Twoim. Передайте Вишнему знак спокою. Як ім'я
той, хто бере на себе грехи світу. Благословленные покрытые благословенными. Аминь. Я не вартый, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Pana darujcie nas szczęście, a ziemia nasza treść swój plon. Спіл номер 31.
Боже наш Ojcze, niechaj plodnym będzie nasz udział w tej tajemnicy. Raz jakую Ty wiedziesz nas, ziemnych pielgrzymów, po drodze do nieba i włóczysz się sercem lubić wieczne dobroty. Spras Chrysta, Pana naszego. Щиро всім дякую за сьогодні недільну Евхаристію, разом тиражисту, за цю молитву. Всім тих, хто прибирає нашу каплицю, так само дякую за приготування до періоду Адвенту, за спільне хвірування, як оказуємо допомогу, за на будову костьола. Хай добрий Бог щира узнагородить. На тижні в літургії понеділок, завтра, в пам'ять Святого Францішка Ксавіра Шитара, Uczciwego siostra Śnieżnia ustawił świętego Mikołaja biskupa, 7 śnieżnia pятницу ustawił świętego Ambrozia biskupa i doktora kościoła i 8 śnieżnia u subotu uroczystość bezzahannego zaczęcia Najświętejszej Panny Maryi. Dzień jaki my proslavляем таїницю беззаганного зачаття Богородиці, яка Божою ласкою була захована від першородного граху. Кожен вірний, кожен католик в цей день має обов'язок прийняти уділ у святої імши. Msza naszej parafii u subotu u 8 i u 19 i dodatkowa msza o 12 godzinie. Na tych dni przypadają pierwszy czwartek miesiąca, modlimy się w poklиканні do służby Bożej, pierwsza piątnica miesiąca, modlimy się do serca Pana Jezusa. Щодня після Святої Мши стартера чекає коледжових różańców na swoje щомісячне spotkanie. I dziękuję Wam Protekarzy za Waszą modlitwę. Щодня rozpocząć czas Adwentu, nowy czas czekania na uroczystość Bożego Narodzenia, tak samo ta nowego, powtórnego przyjścia Jezusa Chrysta u chwale. Pamiętajmy, że to czas postu. Pamiętajmy, że to czas, kiedy mają zaszorodzić na swoje naszego duchownego życia. Należy się obniżować nasz udział w ucznych zabawach, tak samo zapoczynać dobrych, mądrych postanowień, które mają takie swoje ziemienne tradycje, przeżywanie czasu Adwentu. To wielmi dobra. Można tak samo zrobić adwentowy ganok, doma, jajeczki, jaki będzie służyć nie jak dekoracja, ale jak to jest, żeby zbierać ziemię za jednym stolem do modlitwy, na przykład zbierać ziemię za jednym stolem do modlitwy, na przykład na znak tej jedności i wspólnego imienia Pana Boga. Захочемо до этого і так само, конечно ж, до уділу у Рарата. Рарата завтрашнього дня в 6:45 розпочинаємо і кожен день від понеділку до п'ятниці. Питав ще дітей на попередній святої мши, хто коли йде, то вже відає заплановані, много мають, які роблять кожен день, які 3 рази в тиждень. Ktoś tam pamięta na czynnościach, że już obmierkowana ta sprawa u siebie, ktoś jeszcze nie obmierkował, to захочує. І заправдика разом на цей час переживали між іншим раз уділ організації Святої Імши. У 6:45 приходимо з лампіонами, наприклад, з такими, або з іншими. Можна зробити так само своїми руками, взяти щось, наприклад, якийсь там шклянку або щось таке. І удекорувати там пригожа свічка, і так буде такі своїми руками зроблені пригожі лампіон. З попросником задбать, которые огонники будем приносить, как он был очень схованный, безопасный, как тут мы потом в нашей каплице не перешкоджали один одному молитве, как так само дети не забили собі кривди про огонь. Тому про это захочаем и просим про это задбать. Детки, молодь, запрошаем, как приносить сердце, как будем складать у ящика для Иисуса, з добрими вчинками, підписані, що з ними будемо робити, то завтра вже на радах будемо докладні розкажемо. Можна приносити це серце з добрими вчинками.
У закрытстве можно набыть календарь на 2019 год, оплатки на гигиенистку уже есть и свечку Caritas. Дорогие, у 25 листопада у парафії Йосиф Волма Сапцовського деканату відбулася така трагедія, був пожар, згорела плебанія. Цю інформацію ми отримали від курії нашої, і ksiądz митрополит звертається до всіх вірників нашої архідіоцезії або щодня, або наступну неділю у всіх костьолах і каплицях збираються ахвярування допоможе этой парафії. У нас це відбувається щодня. Тому, коли хтось має таку можливість, то просимо до ахвяри, міністранти стоять в каплиці після літургії, і ці ахвяри ми передадимо ще на наступному тижні продовжу парафії. За їх щиро дякую. Усім юбілятам, іменинникам надходящого тижня складаємо najlepsze pożądanie, zdrowia, spokoju waszych serc, waszych ziemiach, za waszych wielkich Bożych łaską. I усім wam, waszym ziemiom, wszej parafii, da Boża błogosławienia na nowy czas opieki Najświętejszej Panny Maryi. Przyjmijcie Boże błogosławienie. Pan z wami. Всемогутний і милосердний Бог дає нам ласку, дякуючи якою ми з вірою вспоминаємо прийще на світ Його Сина і чекаємо Його друга прийща у славі. Нехай Його світить вас світлом приходячого збавці і одорить своїм благословенням. Нехай у земним житті Бог дасть вам тривалость у віри, радость у надії і плен у справах милосердності. Ми радуємося прийщу нашого Откупителя в чоловічому тілі. Нехай він одорить вас вічним життям, коли знов прийде у славі. Благословення всемогутного Бога, Отца і Сина, і Духа Святого, нехай сиде на вас і застанеться назавжди. Ідіть у супокої Христа. Святий Архангеле Михайло, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастор злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, княжі войска небесного, могутністю Божою, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Святейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, Национальное сердце Марии, будь нашим порозумником, Архангеле Михаиле, молися за нас. Спів номер 137.